Спорткомплекс Одеської юракадемії на 4 дні стане центром тяжіння молодих боксерів з усієї України і не тільки. Міжнародний турнір пам'яті Героя України Бориса Літвака став вже традиційним. У минулому році, як слід розгорнутися, завадила пандемія. Засновник благодійного фонду «Майбутнє», наш видатний земляк Борис Давидович Літвак дуже любив спорт. І бокс – не виключення. А тому цілком слушно, що пам'ять про тренера і мецената вшановують в сучасних умовах, що надає учасникам змагань Національний університет Одеська юридична академія. Под руководством президента Федерации бокса Халида Мусаева проводим второй год именно в Одессе. В прошлом году была пандемия, не все могли приехать, но на высоком уровне был проведен турнир. В этом году мы еще более тщательно подошли к подготовке этого спортивного праздника. Я хотел бы, конечно же, отметить, что спортивный комплекс юридической академии, он является одним самым лучшим в городе Одессе, потому что это самая лучшая арена именно для летних турниров. Мы регулярно проводим турниры по боксу именно здесь. Я, в первую очередь, очень рад, что мой дорогой друг Халид Мусаев, президент Федерации Одесской области бокса и наставник, воспитанник Бориса Давидовича Жора Куля, меня пригласили на этот турнир. Вечная память Бориса Давидовича. Очень много слышал про него, что он герой Украины. Он столько делал для будущей Украины, для детей Украины. Это меня очень сильно удивило. Я желаю, что в Украине всегда и вечно росли такие здоровые, правильные, сильные украинцы. Ідейний натхненник змагань – учень Бориса Літвака Георгій Куля, який вже давно мешкає за межами нашої країни, але активно допомагає готувати талановиту боксерську молодь в нашому регіоні. Дорогой друг проводит, который приезжает очень издалека каждый раз, чтобы провести этот турнир. В этот раз, слава богу, ему удалось приехать к нам. Это лето впервые теплое, что вот такой человек, воспитанник дедушкин, его организует, инициирует, скажем так. А то, что участвуют дети, которые оттачивают мастерство свое, и они далеко не пасут задних в спорте и в боксе, это тоже дорогого стоит. Сегодня мы проводим 6-й международный турнир памяти Бориса Литвака, моего учителя, моего наставника. И хочу заметить, что пока мы будем помнить о нем, и вообще пока мы будем помнить о тех, кто нас воспитывал, кто нас тренировал, тогда это будет продолжение, это история. И я очень рад, что есть Сергей Кивалов, который понимает сегодняшнюю ситуацию по отношению к детям. И дай Бог побольше таких людей, чтобы отношение к детям было как своим. В першу чергу такі змагання важливі статусом реальних, а не віртуальних зустрічей. Пандемія всіх змусила жити за новими правилами, мінімізувавши тренування в залах і змагання в спортивних комплексах. Що вже казати про молодих боксерів, якщо деякі наші олімпійські призери до змагань свого життя готувалися деякий час вдома. Я рахую, щоб більше було таких заходів, щоб більше мали можливість. Може, вона би і була, але в зв'язку з тим, що з тою хворобою, з тим коронавірусом, багато змагань відмінили. Але це є велике таке, що ми проводимо такі заходи. І чим більше буде таких заходів, тим більше буде і популяризація бокса, і не тільки на Україні, і в регіонах. Вже перші поєдинки на турнірі виявилися яскравими. Ніхто не хотів програвати, адже підготовка до змагань тривала довгий час. Всі юні боксери на турнір Літвака ставлять амбітні цілі. В дитинстві ще папа привів мене на бокс, віддав, і я до сих пор займаюся, з 5 років. Тренувалися 2 рази в день, підготовка йшла добре. Сподіваюся виграти, приложив всі зусилля. Підготовка була літня.
турнир, мы уже не первый год на нем присутствуем. Очень хороший уровень, хорошая организация. Бой был, не скажу, что сложный. Мальчик вышел крепкий, но я справился, выиграл. Турнир хороший.